Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Пропоную розглянути погляди, уявлення та вчення Маймоніда. Маймонід Моше бен Маймон жив у 1135-1204 роках. Середньовічний філософ. У 1148 році покинув Іспанію через переслідування євреїв династією Алмохадів. Жив у Марокко, Палестині, із 1165 року в Єгипті. У 1187 році став лейб-медиком каїрського султана Салах ад-Дина. Онтологічні погляди Маймоніда були пов'язані з його міркуваннями про Бога. Вже у першій частині свого путівника мислитель намагається пояснити саме значення слова «Бог». Філософ сходиться на тому, що існування Бога не допускає жодної множини, і що ті атрибути, які йому приписують, є нічим іншим, як ілюстрацією лише багатоманітності його діянь. Вже тут єврейський філософ повністю виключає поширене антропоморфне уявлення про Бога, розглядаючи його як чистий дух, позбавлений будь-яких атрибутів. Зрештою, велич Бога, його всемогутність, є незбагненними, а головне, перевищують самі можливості людського пізнання. Правда, Маймонід не заперечував того, що все ж через природний розум ми довідуємося, що пізнаємо саму реальність буття Бога, говорячи про Бога як першу причину усього існуючого, Маймонід наголошував, що у самому акті творення визначальними є воля Бога і його вільний вибір. Цим він засвідчував, що світ існує не вічно, а має свій початок у часі. Зрештою, міркував мислитель, ми не можемо збагнути, як Бог творив світ і як керує ним. Цю подію, на його думку, слід трактувати виключно як чудо, яке не піддається осмисленню людиною. Гносеологічні погляди Маймоніда. Маймонід рефлектував також і над етичними проблемами, причому повторював чимало з того, що віднайшов в етичній доктрині Арістотеля. Відтак стає цілком зрозумілим, що і справа морального вдосконалення людини, її духовного росту та розвитку мусить вирішуватися виключно у рамках суспільства та держави. Тобто усі моральні проблеми мислитель переводить у суспільний контекст, де мораль не тільки черпає свої засади, визріває, але й фактично повністю реалізує свою нормативну функцію, стаючи принципом практичної поведінки людини, нормою моральних стосунків з іншими людьми, з суспільством. Маймонід
будучи глибоко релігійною людиною, не міг у цьому контексті не сказати і про велику силу впливу закону Мойсея як другого визначального чинника, що окремлює моральну поведінку людини та підтримує її віру через вищий авторитет, тобто через Бога, який і санкціонує усі моральні діяння людини та визначає життєві її орієнтири. Маймонід був високоосвіченою і ерудованою людиною свого часу. Як єврейський богослов, він відомий своїми коментарями до деяких книг Талмуду та Тори. Його зараховують до найвизначніших єврейських аристотеліків, визначивши факт існування науки пророків в особливій алегорічній формі, в алегорічних образах, Маймонід прямо натякає на те, що філософія якраз і може кинути промінь світла, щоб віднайти зерно істини, захованої алегоричною формою. На цьому шляху і повинна відбуватися, вважав Маймонід, взаємодія чи взаємопроникнення релігії та філософії. Останнє ж в її аристотелівській іпостасі реально містить в собі усі ті істини, які є у Святому Письмі. Свідомий вибір даної позиції у Маймоніда підтверджується насамперед тим, що філософ глибоко захоплювався своїм попередником Аль-Фарабі, який ніколи не применшував ролі філософії, коли мова заходила про релігію. На цій основі Маймонід і починає розглядати філософію як науку, що покликана тлумачити релігійну істину, віднаходити в ній раціональне зерно, яке заховане за міфічно-образною формою. Зробимо коротенькі висновки стосовно Маймоніда. По-перше, Маймонід звернув увагу на саме значення слова «Бог». Бог не має ніяких субстанційних та атрибутивних якостей. Велич Бога, його всемогутність, незбагненні. У самому акті творіння визначальним є воля Бога і його вільний вибір. По-друге, Маймонід розглядав філософію як науку, що покликана тлумачити релігійну істину, віднаходити у ній раціональні зерна, яке заховане раціональне зерно за міфічно-образною формою. Дякую за увагу. Нехай щастить.